Продаж фальсифікату миючих засобів. У Львові судитимуть організаторку та учасників злочинної групи, які виробляли та збували підроблену продукцію. Виробничі цехи облаштували на території Львівської та Чернівецької областей, а продавали товар під виглядом відомої торгівельної марки через інтернет-ресурси та мобільні застосунки. Про це повідомляє поліція. Організувала схему 35-річна чернівчанка, яка у поплічники собі взяла трьох чоловіків. Під час обшуків правоохоронці вилучили продукції на суму близько 800 тисяч гривень. Тепер ж схемникам загрожує штраф від 10 тисяч до 15 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.